Кропивницькому спіймали ворожого наводчика. Генератори можна використовувати без дозволів, а історичні страви Кіровоградщини стали основою меню одного з ресторанів. В етері підсумкові новини CBN «Тиждень». У студії для вас працює Марія Матюнькіна. Вітаю! Жителя Кропивницького затримали працівники СБУ за підозрою у допомозі з підготовки ракетного удару. Цього тижня йому обрали запобіжний захід у Ленінському суді міста. За версією слідства, підозрюваний отримував повідомлення у Телеграм з російського номера з вказівкою про передачу координат будівель СБУ, поліції, військкоматів, стратегічно важливих мостів та місця базування 3-го полку спецпризначення. В результаті суд застосував запобіжний захід у вигляді тримання підозрюваного під вартою протягом 60 днів. Через таких людей часто російські ракети влучають в енергетичні об'єкти, і українці залишаються без благ цивілізації. Наприклад, жителі Кіровоградщини цієї зими неодноразово залишались без води. Востаннє – 11 січня. Проте не через ворожі обстріли, а внаслідок аварії, яка виникла під час проведення ремонтних робіт на насосній станції у Світловодську. Тоді постраждав один з працівників підприємства «Дніпро-Кіровоград». Про це повідомив очільник підприємства Олександр Пісний. У чоловіка струс мозку та розсічення. Нині стан співробітника стабільний. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Там є порушене кримінальне провадження, що по цьому даному факту, ну як і повинно бути, чому? Тому що це нещасний випадок на виробництві. Стався витік. Витік під великим тиском, з великими діаметрами. Звичайно, що це привело до того, що постраждав наш працівник. На сьогоднішній день він себе почуває в задовільному стані. Через регулярні перебої водопостачання ми вирішили дослідити якість води в громадських криницях та підземних джерелах Кропивницького. Адже саме звідти її можуть брати містяни у разі тривалих відключень. Воду в цих джерелах досліджують екоактивісти. Свої результати наносять на спеціальну мапу. Як здійснюється моніторинг, бачила наша журналістка Анна Гончаренко. Якість води в громадських криницях та підземних джерелах Кропивницького досліджують екоактивісти з громадської організації «Флора». Для цього використовують тест смужки з реагентами та спеціальне обладнання. Це електронний фотометр, який дозволяє за допомогою, буквально швидко, за декілька секунд, визначити якість води для, скажімо, в побутовому використанні. Наразі тестують воду з однієї з криниць Завадівки. Результати дослідження відображаються в застосунку. Сюди необхідно налити водичку. Так, наливаємо водичку, беремо реагент для нітратів. Так, занурюємо на 20 секунд. Пристрій показує орієнтовний вміст нітратів у воді. 11,2 міліграма на літр – це нітратів у цій воді. Перевіряють воду і на наявність металів. У цій криниці вони є. Що, смужка забарвилася? Це десь в цьому діапазоні. Кропивничанин Анатолій набирає воду з джерела уже кілька років поспіль. І як якість води? Добре, хороша вода. Ви її використовуєте, щоб пити? Питна і для приготовлення пищі. І як довго вже берете ту воду? Років 5. Озерне джерело – одне з найпопулярніших місць, де кропивничани набирають воду, тож екоактивісти перевіряють якість води тут регулярно. Ми протестуємо цю воду на наявність важких металів. Для більш точного результату екоактивісти віддають воду на аналіз в лабораторію. Перший об'єкт, який ми відвідали, це був колодязь на мікрорайоні Завадівка за адресою інженерна 12А. І ми отримали результат про те, що ця вода не відповідає за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками. Щодо хімічних показників, вона не відповідає вимогам щодо сульфатів і нітратів. Тобто саме сульфати і нітрати є дуже небезпечними, їх дуже важко відфільтрувати у домашніх умовах. Аж другий результат, де ми протестували воду на озерній балці, то ми отримали дуже позитивний результат.
екоактивісти кажуть, після частих відключень води дедалі більше містян використовують альтернативні джерела водонабору. Втім, в більшості криниць вода не придатна для харчових потреб. Аби жителі області мали доступ до досліджень, створили мапу, нанесли на неї криниці та джерела. Тут регулярно розміщують актуальну інформацію. Ідея така, щоб далі розширяти цю карту, охопити всю область і бачити всі колодязі, там, джерельця в області. Проте поки в нас є місто Кропивницький, Маловиска, Бобринець, Компанівка і Велика Северинка. В Держпродспоживслужбі області наголошують, для питних та харчових потреб можна набирати воду лише в тих колодязях, які мають балансоутримувача. Якщо у колодязя немає визначеного балансоутримувача, відповідно, ніхто не проводить періодичне щорічне чищення, ремонт, дезінфекцію води в цьому колодязі, не проводить лабораторні дослідження її безпечності, тобто ця вода, ми говоримо, не рекомендована для споживання. Станом на кінець 2022 року в Кіровоградській області з об'єктів нецентралізованого постачання лише 48,5% мали визначених балансоутримувачів. Ще 912 криниць в області залишаються без визначеного об'єкта водопостачання. Це громадські криниці. Воду з таких криниць можна використовувати для господарських потреб. Воду з безпечних джерел фахівці все одно радять кип'ятити 10 хвилин перед вживанням та приготуванням їжі. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. А ми вирішили дізнатися у кропивничан, як же вони рятуються під час тривалих відключень води. Олексій Меркулов розвідав лайфхаки містян. Тази, відра та бутильовані запаси води на Кіровоградщині протягом останніх кількох місяців виникали довготривалі перебої з водопостачанням. Тож сьогодні дізнаємось у містян Кропивницького, як вони виходять із зі скрутного становища, коли з крану ані краплі води. Є у нас такий бак на 200 літрів, стоїть у хаті. Ну, в хаті, в кухні, в ванні стоїть, набираємо і пользуємося. І дві каструлі, 40 літрів і 20 літрів. Як це запаси? Наливаю баклажки, ванну, все, що є, свободно, везде наливаю. Немає чого рятувати зараз, є постійна вода. Якщо її не було, ми купували, замовляли бутильовану воду. Посуду, бутилки, якщо є вода, запас йдемо зділи. В магазин, купляємо. А так поки без води. Або терпимо. Та на річку ходимо. А що робити, як нема води? Ну як, баклажки. Ходимо на криничку, беремо баклажки. Чим більше, тим краще. На балконі. 10-15 баклажок по 5 літрів. Ну, на всякий случай. На жаль, купляю 5-літрові води, малятко. Є така водичка гарненька. Так виходимо з ситуації. Ну, а проблеми зі світлом чимало бізнесів і жителів області вирішують з допомогою генераторів. В обласній військовій адміністрації розповіли, що на прилади, встановлені після початку широкомасштабної війни, не обов'язково мати дозвіл. Втім, така практика діє лише на час війни та протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану. У разі, якщо генеруюча станція є невід'ємною частиною приміщення, то за забруднення атмосферного повітря власник має сплачувати податок. Сума сплати залежить від речовин, які викидаються у повітря. З початку року було внесено зміни до Податкового кодексу України, до Закону України про атмосферне повітря. Відповідно до цих змін на генеруючі пристрої, генератори бензинові та генератори дизельні, не обов'язково отримувати цей дозвіл. Іншими словами, можна навіть не подавати цю декларацію, якщо суб'єкт господарювання встановлює цю генеруючу станцію. Можна просто здійснювати діяльність без відповідно дозвільних документів на це. Наступна наша історія про родину загиблого на війні Максима Кумпана. Дружина героя разом з сином щонайменше один раз на місяць приходять до волонтерського центру в Олександрії, аби підтримати військових на фронті. Мама трьох його дітей Тетяна зазвичай приносить власну випічку, а син Андрій – кишенькові кошти. Більше про волонтерів дивіться у матеріалі Євгенії Ніколаєвої. Розказуй, що ти нам приніс? Пиріжки. Ти її з мамою разом робив? Так. Да. Для кого ти приніс пиріжки? Для ЗСУ. Син Андрій та вдова Тетяна загиблого на війні Максима Кумпана принесли до координаційного центру волонтерів свіжу домашню випічку. Хлопчик також передає кошти, заощаджені ним під час різдвяних свят.
Я собирав і колядував, і ще з карманів дожив. Я хочу ці гроші, щоб пішли на дрон. Олександрієць Максим Кумпан загинув у вересні 2022-го на Донеччині. Під час служби військовий збирав кошти на автівку для свого підрозділу. Проте, на жаль, так і не встиг її викупити. Мрію захисника здійснили волонтери. У чоловіка була мрія купити авто для ЗСУ. Частину грошей він положив своїх, частину нам допоміг зібрати координаційний центр. І ми купили авто вже після його смерті, воно попало до хлопців, до його. І після цього якось ми почали спочатку солодощі принесли там, ну от, і так, а потім другий раз, третій раз і так стали ходити. Дитина, я буду гроші носити, ми будемо купляти дрони, ми будемо купляти тепловізори. З Максимом олександрійські волонтери знайомі ще з 2015 року, адже він 3 роки служив в АТО. А після його смерті активно співпрацюють з його дружиною. Це неймовірна людина, яка, незважаючи на власний біль, на власне горе, справляється з ним, не просто справляється, вона допомагає іншим чоловікам, іншим братам, іншим батькам. Разом з сином, разом з своїми дітьми вона пече пиріжки, якісь смаколики, приносить до координаційного центру і людина з великим серцем. Рідні Максима приходять до волонтерського центру щонайменше раз на місяць. Приходимо ми зазвичай раз на місяць, приносимо пиріжки домашні, консервації, сало часто носимо, дитина завжди носить кишенькові. Приходимо зазвичай в дату, коли загинув чоловік. А вибрали таке, а як інакше, війна в країні. Маємо допомогти, маємо тримати тил. Вони там, ми тут. Кожен на своєму місці. Тетяна говорить, що будуть допомагати фронту, поки вся Україна не буде звільнена від ворога. Вважає, що перемога – це спільна справа всіх українців. І перемогти можна лише разом. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. А от в Кропивницькому волонтери організували показ 2 благодійних вистав. Постановку «Золотий павучок» покажуть 30 січня в обласному театрі «Ляльок» у Кропивницькому. У центрі сюжети – боротьба добра і зла. Автори вистави інтегрували казку у сучасні події в Україні. Серед учасників – професійні актори, члени проєкту, творчі волонтери, дитячі колективи та благодійники. Вхід на виставу – донат від 100 гривень. Нині волонтери збирають кошти на техніку для військових. Ми вирішили повторити цю виставу, трішечки ще покажемо новорічного дива, різдвяного дива, і таким чином зможемо повністю вже зібрати суму на дрон, на тепловізор. Тобто у нас запитів, як завжди, багато. 30 січня о 12:00 буде перша вистава, і друга вистава цієї ж дати о 15:00. Тому ми всіх запрошуємо. І наостанок гастрономічні новини. Автентичні рецепти Кіровоградщини увійшли в меню кропивницького закладу. Історію місцевої кухні початку 20-го століття дослідила етнолабораторія «Баба Єлька». З 2018 року експедиторам вдалося зібрати понад 200 рецептів. Серед них перші, другі страви, десерти та напої. Вони надихнули рестораторів на оновлення меню. Зізнаюсь, я вже побувала у цьому закладі. Тож як виглядають та смакують місцеві історичні страви, дізнавайтесь з наступного сюжету. Теліжка, гокачі та френзольки – це автентичні страви Кіровоградщини, які в експедиціях протягом 4 років збирала етнолабораторія «Баба Єлька». Ідея книги зародилася, мабуть, в першій же експедиції, коли нас бабусі намагалися нагодувати, а потім я просто записувала рецепти страв, які побутують, які популярні, які були популярними на початку 20-го століття, свій записник, куди я записувала різну інформацію. Таким чином дослідники зібрали понад 200 локальних рецептів, які згодом скомпонували в енциклопедію «Смачна Кропивниччина». Хоча традиційна українська кулінарія – це ж не лише борщ, вареники, сало, так, такі, от, можна сказати, мас-маркет. Насправді, під час експедиції ми побачили, що це величезне різноманіття, що це дуже корисні страви, наприклад, кваснина або кваша. Енциклопедія умисно написана з використанням діалектизмів. За задумом авторів, це робить страви смачнішими. В книзі, по-перше, рецепти написані розмовною мовою, так як розмовляють бабусі. От і крашеночки, яїчка, мукичка, борошенце – це все збережене. Інтегрувати автентичні рецепти у своє меню вирішили в кропивницькій кнайпі «Бомбетель». Тут гості зможуть скуштувати 20 локальних страв.
Ми притримуємося принципу «світ до свого по своє» і лагідної українізації. Коли ми дізналися, що в дівчат вийшла енциклопедія «Смачна кропивниччина», ми зацікавилися цим проєктом і нам захотілося втілювати в життя. Деякі страви історичного меню досі в розробці, говорить шеф-кухарка кнайпи Ірина Демешко. І ділиться з нашою знімальною групою рецептом вареників з піском. Це вареники з м'ясом. Це береться свинина пісна, вариться до готовності, додається вершкове масло, шкварки смажені, сало, шкварки, наші традиційні, і перемелюється на м'ясорубку. Втім, рецепт тіста у кнайпі свій. Ми заварюємо борошно окропом. В состав тіста входить олія, яйця, борошно, трошки солі і заливаємо окропом. Воно заварюється. Що найголовніше, воно швидко дуже вариться. Воно вариться до 7 хвилин. Насолодитись історичними стравами допомагає і атмосфера закладу. Тут все просякнуто українською культурою. Книжки, вишивки, музичні інструменти. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Такими були головні події цього тижня. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Нехай вихідні будуть спокійними та легкими. Залишайтесь з нами. До зустрічі!